вітання. На ІСТВ час новин. Головні події на першу половину дня. 1785 нових хворих на ковід в Україні. Порівняно з попереднім днем кількість трохи зросла. Померло 97 людей. Наразі ми на п'ятому місці в Європі за смертністю. Зате одужало понад 6,5 тисяч людей. Київ серед лідерів, а далі йдуть Дніпропетровська та Харківська області. Про епідемічну ситуацію в країні наш регіональний огляд. Україна вже у зеленій зоні піднебезпеки. За показниками захворюваності всі регіони вийшли з жовтої зони. За останню добу найбільше заражень зафіксували у столиці – 216 випадків. 6 людей померло. Регіони розгортають в обласних центрах мобільні пункти для масової вакцинації. Щеплено вже майже 1,5 мільйона українців. На Харківщині з початку пандемії вакцинували понад 83 тисячі людей. Сьогодні в області, очікують чергову поставку Pfizer-а, розпочало щеплення другою дозою AstraZeneca. Щоб охопити ширше коло людей, найближчим часом в регіоні може відкритися центр вакцинації. Однак навіть за нинішніх умов Харківщина тримається серед лідерів за темпами щеплення. За минулий тиждень, в вихідні дні, ми були одні з найкращих, і завдяки нашій кількості центрів щеплення, це більше 140, майже 30 мобільних бригад, які працюють, ми зробили більше навіть, ніж ті області. На Рівненщині імунізували понад 39 тисяч людей. В область надійшла вакцина AstraZeneca для повторного щеплення. Нині активно щеплюють освітян. На вихідні свою роботу відновить центр вакцинації, який минулого тижня відкрили в одному з діагностичних медзакладів міста. Рівненщина перейшла до зеленої зони, обмеження послабили. Втім, обов'язковим лишається носіння масок та перевезення пасажирів у громадському транспорті виключно на сидячих місцях. Ми розуміємо, що за майбутніх 3-4 місяці, коли може настати четверта хвиля ковіду, ми маємо щепити максимальну кількість нашого населення. У Дніпрі за добу вп'ятеро більше одужало від коронавірусу, аніж захворіло. Хоча за кількістю нових заражень область на другому місці. За весь час пандемії у регіоні COVID-19 виявили в 134,5 тисяч жителів. Також в області триває кампанія з вакцинації. Наразі щеплено понад 130 тисяч людей. Дві дози препарату отримали близько 14 тисяч. Як тільки прийде до нас коронавак в достатній кількості, ми вже це робили, якщо ви бачили, то минулих вихідних в місті Дніпро працював центр вакцинації. Тому вакциною коронавак буде здійснюватися вакцинація в вихідні в центрах вакцинації тих, хто записався. Тетяна Дуцяк, Єгор Ромахло, Катерина Курбанова, Факти, ICTV. Сумні новини з Індії. За останню добу країна знову побила рекорд смертності через коронавірус. Недуга забрала майже 4330 життів. Нових випадків захворювання виявили понад 263,5 тисячі. Тим часом у Європі ситуація продовжує покращуватися. В Австрії до 1 липня скасують практично всі карантинні обмеження. Перший етап ослаблення розпочинається вже сьогодні. Зокрема, люди, які зробили щеплення або мають негативний результат тесту чи нещодавно одужали, і тепер не зобов'язані носити маску на відкритих майданчиках. Ресторани можуть працювати до опівночі, а з 1 липня – до котрої заманеться. Червень може стати останнім місяцем карантину і в Литві. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, якісь правила залишаться, але це точно вже не можна буде назвати обмеженнями. Втім, за епідеміологічною ситуацією продовжать пильно стежити і в разі потреби карантин повернуться. Українські прикордонники не пускають до України іноземців, вакцинованих препаратом «Спутнік». За останні кілька днів зафіксували 15 таких спроб. Речник відомства пояснив, документ про щеплення «Спутніком» не дає права на в'їзд в Україну, оскільки ця вакцина не включена до переліку ВОЗ. Європа пускає на свою територію вакцинованих лише визнаними препаратами. В ЄС вже імунізували 100 мільйонів жителів, загалом в країні країнах спільноти 500 мільйонів людей. А президент Сполучених Штатів Джо Байден запевнив, що має план вакцинації проти коронавірусу всього світу. Деталями поділиться вже найближчим часом. Та американські медіа повідомили, що Вашингтон планує до кінця року передати в різні країни 500 мільйонів доз вакцини Pfizer. На передовій традиційно затишшя і не пахне. Сьогодні зранку бойовики обстріляли Новгородське. Напередодні наші позиції поливали вогнем тричі. Били по Новотошківському та Водяному, а неподалік населеного пункту Раївка був зафіксований ворожий безпілотник типу «Орлан-10». Його довелося знешкодити. У штабі звітують, бойових втрат серед військових немає. Водночас Закарпатський легіон 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади повідомив, напередодні під час виконання службових обов'язків трагічно загинула жінка, військовослужбовець. Деталі наразі не повідомляються.
Росія є стороною конфлікту на Донбасі та повинна використати свій вплив для його завершення, заявив міністр закордонних справ Німеччини Гейко Мас на спільній прес-конференції зі своїм українським колегою Дмитром Кулебою. Позиція Німеччини щодо Північного потоку-2 незмінна. Запуск газопроводу можливий тільки за умови, що транзит газу і далі відбуватиметься через українську територію. Мас пообіцяв підтримувати Київ під час мирних переговорів, а от продавати зброю Україні не будуть. Кулеба назвав це рішення політичним та зазначив, Україні доводиться захищатися. Наша країна не використовує зброю для того, щоб захоплювати чужі території. Щоб досягти режиму припинення вогню, Москва має вплинути на ситуацію у східних регіонах України. Росія є стороною в цьому конфлікті, і у нас є очікування щодо позиції Москви. Насправді анонсоване Росією більше місяця тому відведення військ є таким, знаєте, показушним, театральним відведенням. Насправді мінімальна кількість солдатів були виведені з цих територій, тому напруга залишається. Джо Байден розпочав своє перше європейське турне як президент Сполучених Штатів, вже відвідав американських вояків, дислокованих на британській території. Сьогодні Байден зустрінеться з прем'єром Великої Британії Борисом Джонсоном, а потім відвідає саміт Великої Сімки. Далі прямують до Бельгії на саміт НАТО. Та чи не найбільша інтрига – відрядження американського лідера, його зустріч з російським президентом Володимиром Путіним. Вона запланована на 16 червня у Швейцарії на вілі 18 століття з краєвидом на Женевське озеро. Я зустрінуся з Путіним, щоб повідомити йому те, що він має знати. Демократії світу разом протистоять найсуворішим викликам, які вплинуть на наше майбутнє. Ми готові йти вперед, демонструючи силу, захищаючи наші цінності та наших людей. Президент Росії Володимир Путін зробив напередодні низку скандальних заяв під час інтерв'ю телеканалу «Росія-1», зокрема, щодо вступу України до НАТО. Господар Кремля назвав його «червоною лінією», мовляв, розширення території Альянсу до кордонів Росії зменшить час, за який ракети могли б долітати до Москви. Путін порахував, що з Харкова чи Дніпра це лише 7-10 хвилин, але не сказав, що від Вільнюса, столиці країни НАТО, до Москви така ж відстань, а то й менша. Президент Росії вперто не вірить, що пускові установки проти ракет можуть використовуватись лише в оборонних цілях. При цьому стверджує, що половина українців начебто проти вступу України до НАТО. Насправді ж, останні опитування свідчать, таких лише 28%. Також очільник Росії вкотре натякав, що Україну нібито керують зовні. Ніяких гарантій вступлення України до НАТО? Ні. І ми повинні мати це в виду. И, конечно, имеют в виду соответствующим образом выстраивать свои отношения в сфере безопасности с нашими партнерами, и с ближними соседями, и с теми, кто извне руководит, на самом деле, внешней политикой Украины сегодня. Тим часом у Росії продовжують робити все, щоб унеможливити опір диктатурі Кремля. Напередодні Московський суд оголосив екстремістськими організаціями засновані опозиціонером Олексієм Навальним структури, його фонди та регіональні штаби. Віднині їм заборонили поширювати будь-яку інформацію, здійснювати фінансові операції, а також брати участь у виборах та влаштовувати акції. Організації почнуть ліквідовувати негайно, а їхню власність передадуть державі. На Харківщині триває масштабна реконструкція кільцевої дороги. Ще кілька місяців тому водії намагалися оминати об'їзну, бо там нищили автівки і псували нерви. Дорогу капітально не ремонтували дуже давно. Та якщо на цей шлях гроші врешті знайшлися, то зовсім поряд ще одна траса державного значення, яка капремонту не може дочекатися вже років з 30. Через ями передмістя Харкова паралізували затори, і об'їхати ніяк не можна. Харківська кільцева ще на початку весни очолювала топ жахливих доріг області. Автівки тягнулися зі швидкістю равлика, пробивали колеса, чіплялися днищем. Дорогу навколо Харкова не ремонтували з десяток років. Глобальну реконструкцію служба автодоріг Харківщини анонсувала в березні і вже невдовзі розпочали роботи. Це водії одразу відчули, кільцеву і в'їзди в місто паралізували затори. Окружною взагалі не користуюсь, хоча от я живу на Северній Салтовці, батьки в Кулініча. Мені саме пряма дорога через окружную 2 минуты. Езжу через город. Обновляется окружная, да, ее пора было обновлять, потому что в некоторых местах очень большие ямы были. Они латались чуть ли не каждый месяц.
дощ пройшов і опять яма. 58 кілометрів об'їзної обіцяють капітально відремонтувати за 2 роки. Уже встигли зняти більшу частину старого асфальту, проклали перший шар покриття на половині траси і 2 шари на третині об'їзної. Розширюють перехрестя, завершать усе відбійниками, відводами води і розміткою. Гарантія 5 років, але протримається всі 10, а то й більше, впевнені дорожники. І стверджують, асфальт повинен витримати великоваговий транспорт. В технології ми застосували, було прийнято рішення застосування армування шарів асфальтобетонного покриття. Це з використанням георішитки. Вона нам надає змогу, так сказати, втримати це поперечні тріщини, ну всі відображені дефекти, тріщини. Потрібні майже 2 мільярди гривень фінансують із держбюджету. Кільцеву включили в програму великого будівництва. А от горизвісній трасі Харків-Гороховатка вкотре не пощастило. Капремонту тут не було за 30 років і знову не буде. Водії знімальну групу вітають і сигналять. Може, хоч розголос, кажуть, допоможе відремонтувати дорогу. У цих ямах вже й картоплю садили, в калюжах рибу ловили. Але марно. Через ями селище Безлюдівка, що в передмісті Харкова, паралізували затори. Люди спізнюються на роботу, а автобуси вибиваються з графіків. Бувають затори по 3 кілометри. Починаються від кладбища і до сюди. Скільки стоїте? Ну, по півгодини по часу. Та цьогоріч тут передбачений лише ямковий ремонт, інформують дорожники, і його вже провели. Вибивають асфальт, потім опять як временний накладають, кирпичами іноді закидують просто ямку. От після зими ремонтували вже, по-моєму, 2 рази. Та водії обурені, після такого ремонту стало ще гірше, ніж було. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти, ICTV. І чергова історія про людську байдужість до минулого своєї країни. Палац Рум'янцева на Чернігівщині руйнується на очах. Безліч цікавих історій про нього можуть розповісти працівники Мезенського національного природного парку. Натомість волають про порятунок. Цеглини з будівлі осипаються. З-під штукатурки визирають голі стіни, які їсть грибок. Дах протікає. Палац міг би стати туристичною перлиною краю, але на його реконструкцію держава шкодує грошей. Усю його красу важко розгледіти за деревами, але й нині він перегукується із розкішними кримськими палацами. Хіба що палац Петра Рум'янцева у Вишеньках на Чернігівщині руйнується. І тому геть відрізняється від доглянутих музеїв півострова. Будувався він графом Рум'янцевим Задунайським, який купив це село в 1767 році. Петра Рум'янцева вважали позашлюбним сином царя Петра І. Із дитинства хлопець бешкетував. За численні видівки юнака відправили під поручиком на російсько-шведську війну. Тут він себе зарекомендував з іншого боку. Він не боявся йти в бій, вів за собою товаришів. Далі зробив кар'єру і як полководець застосовував новітні методи. Швидкої маневруючої війни, яка дозволяла не стояти по декілька місяців в облозі одного міста, а швидко просуваючись, захоплюючи нові і нові землі. Рум'янцева вважав своїм учителем видатний полководець Олександр Суворов. А розчулена перемогами дочка Петра І Єлизавета дарує роду Рум'янцевих графський титул. На своєму гербі він пише. Не лише зброєю, тобто, але потрібно включати мізки для того, щоб здобути перемоги. Наступниця Катерина ІІ дарує за перемоги титул фельдмаршала і відправляє героя в почесне заслання намісником Другої малоросійської колегії в Україну. Рум'янцев приводив наші краї до стандартів Російської імперії. І саме до приїзду імператриці він звів пишний палац у Вишеньках. Однак під час революції 1917 року його розграбували. Після війни тут влаштували будинок для престарілих. Одна із вхідних дверей, яка нас приведет в этот палац. Згодом тут була база відпочинку дорожників, а наприкінці 90-х – дитячий табір. На пам'ять від тих часів – панелі та кахель на стінах, плити і столи. А в нішах, де нині бойлер і мийка, колись стояли статуї. Грибок на стінах – це все слідство. Проходила криша, поступає вода, сніг. Найбільш збережена перлина палацу – ось ця обідня зала. Вся гіпсоліпніна
Это все оригинал, никто к нему не прикасался. Говорят, что вся лепнина, она была золотистая, голубой, зеленоватым оттенком. Місцева територіальна громада грошей на реконструкцію не має. До того ж, палац – державна власність. Ми можемо тільки про це волати, ну, говорити, нагадувати, писати листи, що є така споруда на території нашої громади. 2015 року за кошти Чернігівського обласного бюджету зробили паспортизацію об'єкта, а торік подали його до оновленого реєстру пам'яток архітектури державного значення. І на рівні держави, і на рівні області у нас є ряд програм, які б могли б профінансувати реставрацію цього палацу. За багато попередніх років не вдавалося цього зробити. У Міністерстві культури фактом підтвердили, що внесуть палац Румянцева до Держреєстру нерухомих пам'яток України. За кордоном такі палаци є туристичними принадами і місцями культурних заходів. А в Україні на відновлення цікавих свідків вітчизняної історії шкодують грошей. Олена Астахова, Юрій Долгоручко, факти ICTV. Сьогодні християни східного обряду святкують Вознесіння Господнє. Одне з найважливіших свят для вірян, коли Христос на очах своїх учнів вознісся на небо. Традиційно відзначається у четвер на 40-й день після Великодня. Сьогодні у храмах урочисті богослужіння. Вважається, що у день Вознесіння Господь ходить серед людей та слухає їхні прохання. Тому варто молитися і просити здоров'я своїм близьким і рідним. І велике свято для вірян збігло сьогодні з яскравим астрономічним явищем – кільцевим сонячним затемненням. Його називають так, тому що місяць на великій відстані від Землі і не затуляє сонце повністю, залишаючи навколо себе вогняне кільце. В Україні затемнення розпочнеться о 13:26 за київським часом і закінчиться о 15:03. Астрологи кажуть, що під час затемнення можна загадувати бажання. Стихії дошкуляють Австралії. За одну добу в різних штатах вирували сильні вітри, повені та сніг. У штаті Вікторія, зокрема, розташовано там Мельбурні, пориви вітру сягали 120 км за годину. Буревій повалив десятки великих дерев на південному сході країни та знеструмив 200 тисяч будинків. Вітри супроводжувалися рясними зливами, випало до 20 см, виникли повені. Рятувальники та місцеві у зоні лиха змушені пересуватися на надувних човнах. Мешканців понад 200 будинків евакуюють. Кілька автодоріг закрили через суви, а у новому південному Уельсі засніжило. Місцеві жителі не пам'ятають, щоб сніг йшов без перерви так довго. У місті Оранжі товща покриву 15 сантиметрів. Майже 1500 помешкань та офісів залишилися без електрики. Слід нагадати, що у південній півкулі з початком цього місяця почалася зима. У Дніпрі обвалився шматок Січеславської набережної. Ніхто не постраждав. Причина обвалу набережної поки невідома. На місці працюють комунальники. Вони огородили це місце події сигнальною стрічкою. Остання реконструкція набережної була проведена 2005 року. Свого часу її побудували з металургійних відходів. Від початку червня у Дніпрі не припиняються сильні опади. Це призвело до безлічі аварійних ситуацій в різних районах міста і могло стати однією з причин обвалу набережної. Купатися безпечно. В Одесі та області морська вода відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, відзвітували в Одеському обласному лабораторному центрі. Проби відібрали на двох десятках пляжів. За хімічними та мікробіологічними показниками морська вода нині в межах гігієнічних норм. Сьогодні у світі святкують День морозива. Саме цього дня прохолодний літній смаколик з'явився у масовому продажу. Нині невеличких крафтових виробників натурального продукту стає дедалі більше, як і смаків цих ласощів. Власну міні-лабораторію морозива з натуральних продуктів за італійськими технологіями відкрила черкащанка Вікторія Духота. Так, втілила свою мрію 25-річної давності. Як це їй вдалося і що готують улюблені солодощі? Дивіться далі. Сьогодні ми готуємо класичний пломбір. У своїй невеличкій майстерні від самого ранку Вікторія чаклує над смаками дитинства. Готує класичний пломбір. В молоко додає вершки, жовтки, суху суміш. Усе це змішує і завантажує у машину італійського виробництва. Там морозиво спочатку пастеризується 8 хвилин, а потім охолоджується. На дуже-дуже великій швидкості суміш крутиться, одночасно охолоджується. Завдяки цьому зберігаються всі корисні вітаміни, мікроелементи, які є, особливо, коли ми робимо сорбети. Морозиво готове. Майстерня наповнюється вершковим ароматом. Це вже готове морозивко. Як бачите, воно такої консистенції, дуже м'яке, трошки тягуче. Яскравий акцент – сезонні ягоди. За один раз фрізер готує 2 кілограми ласощів. Вікторія робить 7 сортів морозива і 3 види сорбетів за власними та італійськими рецептами. Це вершковий пломбір,
Потім у нас є морозиво сицилійської фісташки. Ще одна моя розробка і така гордість – це морозиво з фундуком та кавкою. Вікторія – перукарка. Робити морозиво мріяла ще років із 25 тому. Карантин власницю салону краси змусив згадати мрію. Кожного разу, коли це здійснюється, моя мрія, я просто відчуваю, що я в ній живу. Знаєте, це таке піднесення. Майстерня морозива працює третій місяць, але вже має постійних покупців. Люди дізнаються зі сторінок у соцмережах і через сарафанне радіо. Вікторія кожному особисто віддає замовлення. Чому вирішила спробувати крафтове? Я взагалі дуже люблю морозиво, і в сезон я його з'їдаю, навіть собі боюся зізнатися, скільки кілограмів. Натуральне морозиво зберігається не більше 30 діб, але зазвичай воно зникає значно раніше, коли оком не моргнеш. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Незвичайного порушника довелося відганяти працівникам електромережі американського штату Аризона. На опору високовольтної лінії видряпався ведмідь. Щойно його помітили, напругу відключили. Технік на підйомнику підібрався поближче до тварини і за допомогою довжелезної палиці зі скловолокна акуратно виманив його зі стовпа. Ведмідь цілий і неушкоджений побіг додому. Споживачі залишалися без електрики всього 15 хвилин. Такими були головні теми випуску. Наступні факти о 15:45 на сайт fakty.com.ua. На все добре.